На тлі виходу новеньких RTX 4000 NVIDIA несподівано випустила оновлення парку відеокарт 3060 і 3060 Ti. З трохи меншим об'ємом відеобуферу в першому випадку і більш швидкою GDDR6X пам'яттю у другому. З останнього рішення і почнемо дослідження цих новинок. Відео створено за підтримки Kingston, а також Seasonic нам допомогли. Вітаємо, ви на GESET.com. Слава Україні! Нагадуємо, всі чіпи NVIDIA з маркуванням GA104 мають можливість працювати з двома типами пам'яті. Але з тих чи інших причин на старті для молодших карт ця опція не використовувалася. Хоча покращені стандарти забезпечують більшу пропускну здатність, проте самі чіпи гарячіші і дорожчі. Можливо, в цьому причина. Проте, врешті-решт, ми отримуємо карти з GDDR6X. Наприклад, спочатку з'явилася 3070 зі звичайною GDDR6, а трішки пізніше і 3070 Ti з 6X. Однак вихід 3060 Ti з більш швидкою пам'яттю став несподіванкою. Що ж, подивимось, що це дало. Тож переходимо до справи. Що нового отримала 3060 Ti на GDDR6X пам'яті в порівнянні зі звичайною моделлю? Насправді, нічого кардинально нового. Це все той самий GA104-200, що вам уже доволі знайомий, тільки замінили 0 на 2 в кінці. Хтось явно не зробив домашнє завдання в школі. Чіп структурно не змінився. Тут 4864 CUDA ядер, 152 текстурних і 80 растрових блоків, плюс 38 RT та 152 тензорних ядер. Має всі ті ж самі базові частоти і 256-бітну шину даних. Але за рахунок використання GDDR6X на швидкості 19 гігабіт на секунду збільшилася пропускна здатність з 448 гігабайт на секунду до 608, щоб швидше обробляти текстури і інші дані. Об'єм відеобуфера залишився незмінним – 8 гігабайт. І все б добре, та з переходом на новий стандарт пам'яті карти отримали і вищий на 25-50 Вт теплопакет. Подивимося, як це вплине на температури і чи еквівалентно зростанню продуктивності. Так, в цілому з новинкою розібралися. А перевірити саме зростання продуктивності нам допоможе відеокарта Asus TUF Gaming RTX 3060 Ti 8G GDDR6X. Кому цікаво, повідомляємо, що у нас на сайті є її повний огляд. Тут же відзначимо лише основне. Цей адаптер має невеликий заводський розгін, а завдяки посиленій елементній базі і потужній, майже трьохслотовій системі охолодження з трьома 90-мм вентиляторами Axial Tech, краще тримає буст-частоти. Доведеться під час аналізу результатів тестів врахувати і цей момент. З чим же її будемо порівнювати? Цілком логічно буде порівняти зі звичайною RTX 3060 Ti з простою GDDR6 пам'яттю. Вона й на старті показувала себе непогано. Характеристики, як ми казали, у цих карт однакові. Але якщо ви не уважні, то коротенькі спеки на екрані. Також ми додаємо до порівняння RTX 3070. На момент виходу лінійки її GA104-300 був топовою варіацією з 5888 CUDA ядрами, 184 текстурними, 96 растровими блоками та 46 RT і 184 тензорними для прискорення променів і DLSS. Вся ця краса працює на частоті 1500 МГц з бустом до 1725. Тут 8 ГБ звичайної GDDR6 пам'яті на ефективній частоті 14 ГБ на секунду. Її підключення реалізовано по 256-бітній шині з пропускною здатністю 448 ГБ на секунду. Не минає наше око і карта з табору червоних. В нашому тесті буде брати участь RX 6700 XT. Під час релізу цих карт AMD порівнювали її з 3060 Ti і 3070, та й по ціні вона близька до них. Її GPU Navi 22 побудований на архітектурі RDNA 2 і має 2560 шейдерних блоків. Доповнюють їх 160 текстурних, 64 растрових і 40 блоків прискорення трасування променів. Це майже як в 3060 Ti, і неважливо з якою пам'яттю. Так, до речі, про пам'ять. Тут встановлено 12 ГБ з вущою 192-бітною шиною і пропускною здатністю 384 ГБ на секунду, що компенсують 96 ГБ Infinity Cache. Далі час розповісти про умови, в яких тестувалися карти. Недовго думаючи, ми обрали топовий AMD на вже легендарному Socket AM4 Ryzen 9 5950X, щоб карти взагалі не турбувалися за можливості процесора.
Охолоджувати цей норовистий камінчик буде BeQuiet Silent Loop 2 360 мм. Основою нашого тесту стала плата Asus Prime X570 Pro. Також, щоб процесору було комфортно, ми обрали біленьку пам'ять від Kingston – Fury Beast RGB Special Edition DDR4 3600. Використовуємо комплект об'ємом 32 ГБ, тобто двома планками по 16. Це чудовий варіант для збірки світлих комп'ютерів зі скляним вікном у корпусі. Операційну систему з утилітами ми залили на швидкісний NVMe SSD Kingston NV2 об'ємом 500 ГБ. Для ігор використовували майже такий же швидкісний NVMe SSD на 1 ТБ попередньої серії Kingston NV1. Щоб бути спокійним за живлення піддослідних і стабільність системи, до речі, додали Seasonic серії Prime PX1000 на 1000 Вт сертифікатом 80+ Platinum. Але крім чудових джерел живлення, в асортименті компанії є й дуже оригінальні корпуси – Seasonic Synchro. Особливо незвичні у виконанні з вбудованим блоком живлення, котрий використовує інноваційну технологію Synchro Connect. Колись ми такий тестували, посилання буде в описі. Та цього разу вся краса розмістилася в уже практично незмінному корпусі BeQuiet Silent Base 802 Window White. Що ж, з теорією закінчили, переходимо до практики. Почнемо, як завжди, з 3D-Mark. Бенчмарк порт Royal собі не зраджує і задає тон усьому тесту. Так, 3060 Ti з GDDR6X пам'яттю набрала на 6% більше, ніж у звичайної версії з GDDR6. Швидша пам'ять дала хороший буст у напрямку 3070. Тільки цього все одно не вистачило, а саме 14%. Все ж таки урізаність чіпа дає про себе знати. Карта AMD стабільно пасе задніх і відстала від новинки на 22%. Ось тест 3DMark TimeSpy дав усім картам відпочити. 3070 взагалі розслабилась і випередила новинку на 10%. RX 6700 XT, як і інші карти цієї серії, набрала в легені свіжого повітря і обігнала 3060 Ti з 6X пам'яттю на символічні 2%. Відстала лише базова 3060 Ti на все такі ж незначні 6%. В 3DMark Wildlife Extreme ситуація практично незмінна. Новинка переганяє звичайну 3060 Ti на 9%, але відстає від старшої 3070 на 12%. В свою чергу карта від Radeon виступила на рівні молодшої 3060 Ti, відставши від героїні відео на 12%. В Blender першість за 3070, а останнє місце у RX 6700 XT. Очевидно, що цей тест не любить червоні карти. А от різниця між новинкою і її молодшою версією склала трохи менше 7%. А що там взагалі з OpenCL? Деякий софт його ще використовує. В цілому картина не змінюється. 3060 Ti набрали практично однакову кількість балів, плюс-мінус похибка. 6700 XT намагалась не відставати від новинки, але їй не вистачило трохи менше 12%. Ну а 3070 стабільно на висоті. Тепер час нам протестувати ядра CUDA і RT. Попри однаковість GPU, новинка обійшла свою молодшу сестру на 6,7% відповідно. Скоріш за все, алгоритми Bench ще й пам'ять завантажують добряче, з чим краще впоралась GDDR6X. Це також допомогло наблизитись до результатів 3070, але не вистачило всього 1,7%. По результатам синтетики, новинка, в принципі, виправдала наші сподівання. Вона достойно виступила на фоні 3070 і в більшості сценаріїв випередила звичайну 3060 Ti і конкурента від AMD. А тепер плавно переходимо до ігрових бенчмарків. Всі ігри ми тестували в роздільній здатності 1440p, бо ці відеокарти якраз для неї і позиціонуються. В вічно активному Night City карти показали себе достойно. 3060 Ti з новою пам'яттю на ультрах набрала доволі комфортні 65 FPS з просіданнями до 56. Молодшій карті не вистачило 4-6% до цих результатів. А от хто на вершині башти Arasaka, так це 3070. Вона обійшла новинку на 10-13% за всіма показниками. В свою чергу 6700 XT обійшла героїню відео на 4% за значенням 0,1% лоу, але виступила на рівні з нею за іншими показниками. Додаємо магічні промені. Що сказати, картина практично незмінна.
Новинка все ще не дотягує до рівня 3070. Розрив 11-14% за всіма значеннями. Молодша 3060 Ti теж задніх не пасла і скоротила розрив між новинкою за значенням просідань. В свою чергу 6700 XT підхопила хворобу всіх RX-карт в RT. Новинка обігнала червоного опонента до 35% за всіма показниками. До нашої бібліотеки потрапила і Next-Gen версія вже легендарної пригоди Геральда з Рівії. Не будемо тягнути плотву за гриву і перейдемо до сонячного Тусенту з ультраналаштуваннями. В цілому, карти показали себе доволі добре. 3060 Ti з GDDR6 старалась не відставати від новинки, але остання випередила її на 3-5% за всіма показниками. Карта від AMD неочікувано виступила на рівні топовою в нашому тесті 3070. За середнім значенням вони однаково перегнали новинку на 4%. А от з променями RX 6700 XT потонула, навіть FSR не допомогло. Розрив сягнув 18-30% за всіма показниками. А ігролад взагалі спустився на дно Маріанської впадини. А от RTX-карти з DLSS у якісному режимі не сильно просіли. 3070 з цим завданням справилась найкраще. Новинка відстала від неї на 13-52%. Молодша сестра нашої героїні відео знову ж таки позаду. Можна сказати, що на стабільні 7-13%. В новій грі серії Need for Speed з таким же ультрапресетом RX 6700 XT і базова 3060 Ti майже з тріском програли новинці. Але остання не дотягнула до 3070 – 2-10%. В бенчмарку Dying Light 2 ми оцінюватимемо в першу чергу середнє значення FPS. Тим не менш, з променями і DLSS чи FSR можна здогадатись, що 3060 Ti на новому комплекті пам'яті розгромить RX 6700 XT. Ну, не люблять ці карти промінчики, взагалі з ними не дружать. А от хто з радістю приймає в гості RT, так це 3070. Від топа відео новинка відрізняється на вже звичні оку 16%. А от 3060 Ti на старій пам'яті старалась як могла, але їй не вистачило 5%, щоб наздогнати старшу сестру. Forza Horizon 5 з екстремальними налаштуваннями картина практично незмінна. Першість на треку виборола 3070. Наступною до фінішу дісталась героїня відео, обігнавши на 2-3% її попередню модель. У кого були шанси, так це у RX 6700 XT. Так, вона обійшла новинку за просіданнями на 6%, але це не дало їй переваги, бо не добрала 6-11% за середнім значенням і показником рідкісних подій. Хлібом і сіллю, якщо можна так сказати, про героя наступної гри прийняв карти God of War. За ультрапресету 3060 Ti з новою для неї пам'яттю обійшла в цьому поєдинку попередницю на 4-6%. Але за просіданнями вони однаковісінькі. Також нова пам'ять не дала суттєвої переваги і перед 3070. Це ж можна сказати і про 6700 XT. Остання програла лише за середнім значенням.
перейдемо до сьогодення, тобто до Spider-Man Miles Morales, одразу з дуже високими налаштуваннями і рейтрейсингом. Так от, вічно сяючому Нью-Йорку з DLSS в режимі «Якість» героїня відео з тріском розгромила 6700 XT з FSR. Базова модель нашої героїні боролася з новинкою. Їх різниця доходила до 2% в ту чи іншу сторону. А от той дістався до вершини Empire State, так це 3070. В середньовічній Франції A Plague Tale Requiem з ультрапресетом всі карти показали себе доволі достойно. Новинка стабільно краще за звичайну її версію на 5-11% за всіма показниками. Карта від червоного конкурента відстала лише за середнім значенням – на 7%. А от де їй вдалося виграти 4-8%, так це 1,01% лоу. А от на вигаданій кубі від Ubisoft карти відповідно сеттингу відпочивали, попиваючи текілу з льодом на не менш вигаданому пляжі. Тут молодша 3060 Ti відстала від героїні відео на 6,29% за всіма показниками. Також остання виграла у карти від AMD від 3 до 12%. За максимальних налаштувань у Red Dead Redemption 2 3070 і 6700 XT не дали обом 3060 Ti жодного шансу в імпровізованій перестрілці. Базова модель, можна сказати, не встигла й пострілу зробити. Її відставання від новинки сягало до 5%. Якщо звернутися до нашого імпровізованого п'єдесталу, то перше місце доволі очікувано за 3070, а срібло дісталось героїні відео. У той час як бронзу між собою поділили звичайна 3060 Ti і 6700 XT. Їх результати практично однакові. Що можна сказати про 3060 Ti з GDDR6X пам'яттю? Без сумніву, це хороший буст до продуктивності порівняно зі звичайною її версією. Він відчувається навіть якщо врахувати трохи кращий автоматичний розгін протестованої відеокарти і в цілому пропорціональний зростанню енергоспоживання. Проте, чи варта ця новинка уваги? Давайте порівняємо ціни за героїв сьогоднішнього відео. На момент підготовки тестів 3060 Ti з GDDR6X пам'яттю в виконанні Asus TUF Gaming в середньому коштує 23 тисячі гривень. За звичайну модель, виконанні Palit Dual, магазини просять близько 19 тисяч гривень, що на майже 18% менше. Таку ж RTX 3070, як у нас відео, можна знайти до 25 тисяч, тобто вона на 9% дорожча. А найпростіші модифікації RX 6700 XT можна знайти до 20 тисяч гривень, тобто вони на 14% дешевші. Якщо підбивати якісь підсумки по ціні продуктивності, 3060 Ti з GDDR6X пам'яттю хотілося б бачити трішки дешевшою. В ідеалі так, щоб на 1-2 тисячі дорожче версії GDDR6, не більше. Тоді вона б стала ідеально збалансованою за можливостями, енергоспоживанням і ціною. Зараз же, якщо вас цікавить карта на перспективу, то краще доплатити і отримати RTX 3070. Вона помітно потужніша, особливо з трасуванням променів. А якщо розглядати звичайну 3060 Ti чи 6700 XT, то вони дозволять зекономити без суттєвих втрат продуктивності. Перша краще працює з новими технологіями, а друга трішки попереду в інших завданнях і має 12 ГБ відеопам'яті. Але тут вибір за вами, та й ще й ціни постійно змінюються. А з вами була команда GESET.com. Надіємося, що відео було вам цікавим. Якщо так, то тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, і залишайте свої коментарі. З Новим роком і Різдвом Христовим! Все буде Україна, друзі! Слава ЗСУ і до скорих зустрічей в нових відео і у нас на сайті.